Ну, звичайно, що питання фінансування для генерального секретаря, як людини, яка відповідає за отримання зарплати співробітниками секретаріату, за функціонування, завжди є важливим. Але заявляти, що це є основним, звичайно, жодний генеральний секретар не буде. І це насправді, мабуть, і не є головним, але одночасно він намагається досягти мети в двох аспектах. Повторюсь, Рада Європи є інструмент, через який країни-члени, ті, хто заснували цю організацію, це головним чином провідні західні держави Європи, намагаються вплинути на поширення принципів, цінностей на країни, які вийшли з радянського минулого, де якраз застосування цих правил, стандартів, цих цінностей в політичне, економічне життя становило серйозну проблему. І вихід Росії вбачається як втрата, як поразка самої організації. Але якщо країна не хоче прислухатися до навчального процесу? Це принципове питання. Тоді абсолютно треба, і по суті генеральний секретар Ягланд, він про це каже. Якщо ми її виключаємо, ми тим самим визнаємо, що Росія не належить до європейського простору. Що дуже багато хто в Росії теж буде з задоволенням сприймати як небажання Заходу і афільованих з Заходом країн, як вони це формулюють, сприймати Росію як європейську державу. З іншої сторони, якщо повністю дозволяти Росії діяти, як вона хоче в цій організації, це означає, що принципи і стандарти, на яких базується організація, вони вже не обов'язково мають бути застосовані. Тобто це розхитує саму основу організації. Баланс непростий, відповідь нелегка. Думаю, що Росія, по крайній мірі, ближчим часом, якщо сама не вийде різко, то ніхто не буде вживати серед, мається на увазі, провідних держав Європи, якихось додаткових заходів, щоб її витиснути звідти.